Реформа системи опіки над дітьми. Куди звертатися тим, хто хоче стати опікуном дитини, яка втратила батьків через російську агресію? Про це прямо зараз говоритимемо з Оксаною Жолнович, міністеркою соціальної політики України. Пані Оксано, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Отже, як змінилася кількість дітей, позбавлених батьківського піклування за час війни, які причини переважають, за що у час війни батьків можуть позбавити прав на опіку дитини? Загалом, за минулий рік, по тій статистиці, яку ми отримали, середня кількість дітей, яка вилучається, не сильно змінилася. Вона приблизно є в тому ж форматі, що і щороку, це приблизно 8-9 тисяч дітей в рік. Напевно, такі причини того є те, що багато дітей разом з родинами виїхали за кордон, відповідно, виявлення якихось складних життєвих обставин для них здійснюється уже за кордоном, і ми супроводжуємо цей процес. Щодо нових підстав, коли ми дітей визнаємо такими, що позбавлені батьківського піклування, то це випадки, коли батьки на окупованій території, а дитину вдалося вивести на підконтрольну, коли батьки знаходяться в полоні, коли батьки позбавлені свободи через російську агресію, або відсутні, зниклі безвісти. Загалом таких випадків нових у нас майже 500. Тобто є якби нові випадки і відтак нові визначення. А взагалі система зазнала корінних якихось змін? Які реформи в ній відбулися? І на який досвід орієнтувалися ті, хто ці реформи робив? Дивіться, ми ще тільки продовжуємо, чи верніше навіть розпочинаємо реформу, рухаємося в цьому напрямку. І наше основне велике завдання – зробити все таким чином, щоб дитина, яка залишається без батьків, тобто батьки якої або померли, або їх позбавили батьківських прав через те, що вони неналежно виконують свої обов'язки, щоб ця дитина могла якомога швидше потрапити в іншу сім'ю або до родичів, або до патронатних чи прийомних вихователів. Тому що ми розуміємо, що саме сімейне виховання для дитини є найкращим, найбільш звичним і найменш стресовим. І для того, щоб збільшити кількість тих родин, тих кандидатів, які хочуть бути усиновлювачами, опікунами чи прийомними батьками, ми започаткували можливість опрацювання документів через портал «Дія». Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, існують два різновиди. Є усиновлення і є тимчасове влаштування. Чим вони відрізняються? Ну і як обидва процеси відбуваються? Давайте скажемо так, що є два варіанти. Є довгострокове перебування дитини в родині і короткотермінове. Якщо ми говоримо про види довгострокового перебування, то найкраще, найпріоритетніше – це усиновлення. Тобто, коли дитину через суд батьки усиновляють, вона стає їхньою повноправною сином чи дочкою, і вони отримують всю повноту батьківської опіки на рівні з рідними батьками. Для таких батьків ми надаємо відпустку по догляду за дитиною до 3 років, одноразову допомогу при народженні дитини, все те, що надається рідним батькам. І тут статус абсолютно прирівнюється. Є інший формат догляду за дитиною – це опіка або піклування. Таким форматом можуть скористатися родичі, рідні дитини. Якщо рідні батьки померли чи позбавлені батьківського піклування, батьківських прав, але є бабусі, дідусі, тітки, дядьки, то всі ці рідні, що мають з дитиною родинний зв'язок, можуть також через суд оформити опіку або піклування. Тоді вони ще й отримують кошти на утримання дитини, а дитина залишається зі статусом такої, що позбавлена батьківського піклування, на відміну від усиновлення, коли вона не має такого статусу, вважається рідною дитиною. І ще є третій формат – це прийомна родина. Це навчені сім'ї, навчені вихователі, які проходять спеціальну підготовку для того, щоб брати на виховання дітей, що є сиротами чи позбавленими батьківського піклування. Є маленька прийомна родина, де є до 5 дітей, і є дитячий будинок сімейного типу, де є до 10 дітей. І ми зараз також працюємо над тим, щоб збільшувати кількість таких родин. Їм надається допомога на утримання кожної дитини, а також їм надається, по суті, заробітна плата в рамках прожиткового мінімуму на кожну дитину за те, що вони здійснюють опіку і догляд над такими дітьми. А, скажімо, якщо ми говоримо про тимчасове влаштування,
Тобто короткотермінове, коли дитина ще не прилаштована на постійне, не усиновлена, не передана під опіку, не визначена її доля, то це є патронатна родина. Це також родина, яка проходить спеціальне навчання і яка може на короткий строк до 6 місяців тримати дитину в себе в родині, допомагаючи їй позбутися оцього стресу, жаху і всіх інших обставин, з якими вона стикнулася, перш ніж потрапила в таку родину. Бо зрозуміло, що це або смерть рідних, або недогляд за нею. І я от, власне, дуже закликала би кожну родину, яка задумується про те, що готова допомогти, підтримати родину, подавати свої заявки через портал «Дія», щоб ставати такими патронатними вихователями. Це короткотермінове виховання дитини, і ви зможете зрозуміти, чи готові ви взагалі назавжди прийняти іншу дитину в свою родину. Але разом з тим, навіть таке короткотермінове виховання дитини, воно допоможе дитині не потрапити в заклад інституційний, і навіть на короткий час для дитини це великий стрес. Звісно, краще бути в родині. Скажіть, будь ласка, але ми ж з вами розуміємо, що таке короткострокове піклування може бути травматичним для самої дитини. Чи вдається міністерство і влада взагалі до того, щоб влаштовувати якісь, я не знаю, психологічний супровід, тестування, допомогу для дітей? Дивіться, власне, через те, що ця родина, куди та дитина влаштована, є спеціально підготовлена, тобто спочатку вони проходять навчання, курси, їм надається супервізія, в тому числі психологічна підтримка. Це люди, які розуміють, як взаємодіяти з травмованою дитиною, тобто розуміють, що їй потрібна опіка, що їй потрібно зняття цього стресу, що їй потрібно підтримати в цей конкретний момент. І вони також отримують і матеріальну підтримку за той період часу, коли та дитина знаходиться, і отримують кошти на те, щоб ту дитину утримувати. Тобто, в принципі, держава покриває видатки для такої родини. Чи існує зараз можливість іноземним громадянам надавати українським дітям тимчасову опіку? Ні. Тільки українські. Ми розглядаємо для тимчасової опіки тільки українських громадян. Іноземці можуть усиновлювати дітей, якщо відповідають всім критеріям і категоріям. Першу половину півріччя, по суті, усиновлення для іноземців було зупинено, та й, в принципі, українське усиновлення теж було фактично значно заторможене минулого року, тому ми маємо деякі спади по цих показниках. І зумовлено це тим, що і суди не працювали, і діти переміщалися, і служби у справах дітей через складність і гнучкість бойових дій в багатьох регіонах не могли працювати. І тому ці процеси трохи затормозилися, але зараз ми намагаємося їх поновити, включно з механізмами, які створюємо для того, щоб ті діти, які зараз з інституціями за кордоном, мали можливість дистанційно знайомитися зі своїми опікунами, прийомними родичами, потенційними усиновителями, і щоб ми не заморожували дитину в інституції, а все ж таки шукали її родину, незалежно від того, де вона зараз перебуває. Пані Оксано, я вам дуже дякую за розмову і, звісно, я дякую вам за вашу роботу. Я думаю, що надважливо те, що ви робите. Нагадаю, що це Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була у нас на зв'язку. Дякую вам і гарного дня. Дякую вам, гарного дня. На все добре.